Червона зона змусила хвилюватися невакцинованих, адже тільки щепленим зелене світло до кафе, спортзалів, ТРЦ. Вчора, 18 жовтня, кількість охочих щепитися стрімко зросла. У центрах і пунктах вакцинації вишикувалися довжелезні черги. Яка ж ситуація сьогодні, перевіряли наші журналісти. Тільки на червона зона переступила поріг Дніпра, як містяни почали штурмувати центри та пункти вакцинації. Ось така черга з бажаючих щепитися ще вчора підпирала обласний центр вакцинації. У чергах подекуди збиралося до 500 людей. Та сьогодні ситуація, несподівано навіть для нас, докорінно змінилася. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4, що на вулиці Ламана, о 10-й – нелюдно. Чекає своєї дози дніпрянин Дмитро. Ділиться, вакцинуватися не планував, та червона зона змусила. В центр зайти, купити там якийсь стройматеріал, буде проблематично. Я прийшов вакцинуватися, взагалі мене жена привела, як би не особо бажання горіло. Тому я прийшов вакцинуватися перший раз. Аби не створювати скупчення, людей приймають на двох поверхах. На першому вакцинують Файзером, на третьому – Коронаваком. Китайську вакцину для імунізації обрала пані Валентина. Каже, щепилася б раніше, однак стан здоров'я не дозволяв. Рішила перший раз Коронаваком вакцинуватися, щоб не доставляти безпокійство своїм близьким і самій не боліти. Коронавак, тому що він для пожилих більш безобідний, чим остальні. І врачі сказали, і в інтернеті читали. Процедура стандартна. Заповнюєш анкету, оглядаєшся в лікаря і вперед на укол. Наразі за вчорашній день зроблено 1050 вакцин у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4. На попередньому тижні середня кількість вакцинацій була приблизно 300-400 на добу, але вона постійно зменшувалась. Але з впровадженням червоної зони люди захотіли вакцинуватись, тому приблизно 300% приросту. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що на вулиці Столярова, людей теж, як з гульки, ніс. У черзі стояти не доводиться, каже дніпрянка Ганна. Дівчина прийшла вже за другою дозою. Мені кажеться, раніше було більше, зараз менше. Можна, більшість людей вже провакциніровані. То я безпокоюся своєму здоров'ю, здоров'ю своєї сім'ї, і хочеться, щоб вже історія з коронавірусом прекратилась, а вакцинація – це єдиний метод. Тож, відвідавши два міські центри вакцинації, робимо висновок. Величезні черги, відео та світлини, яких заполонили інтернет, не що інше, як паніка. Сьогодні щепитися у Дніпрі можна швидко та без нервів. Працюють 12 центрів масової вакцинації. В наявності вакцини Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний номер. Адреси та графік роботи центрів на нашому сайті opentv.media. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».